Гамільтон з принцем Вільямом відвідала святкову вечерю в Букінгемському палаці. Герцогиня була в темно-синьому костюмі в дусі Шанель. Синій колір твідового костюму якнайкраще підходив під колір дорогоцінних каменів у сережках і каблучці. Завершила свій образ Кейт темно-синім замшевим клатчем і туфлями-човниками на тонкій шпильці. Після розставання з Бредом Піттом Анджеліна Джолі будує нові плани, які входить покупка будинку. За словами інсайдерів, для себе і 6 дітей вона підгледіла особняк в районі Лос-Феліс в округу Лос-Анджелес. Зараз цей будинок виставлений на продаж за 25 мільйонів доларів. На ділянці площею близько гектара розташована основна споруда, а також два будиночки для гостей. На прилеглій території є басейн з фонтаном і великий сад. В апартаментах 6 спалень і 10 ванних кімнат. Кінокомпанія Warner Bros. Запустила виробництво фільму «Batgirl» про супергероїню із світу Бетмена. Режисером, сценаристом і продюсером стрічки виступив Джос Уідон. З нетерпінням чекаємо прем'єри.